Кузя заедай. Да-да. Дима стала всю футболку цим Кузею, короче. Так я сьогодні буду ходити. Добре, що хоч білу зняла. Привітики, привітики. Так, мені десь треба. Десь мені треба. Телефона поставити треба. Ще його сперти, нема на що. Що це придумати? Я забув сказати ще раз вітаю. Дякую. Що це я не можу його взяти? О, десь треба в холодочок сховатися. Точніше, щоб... Ой, ну то, що це взагалі дуже сонячно. Щоб ноги були на сонці, але це було в холодочку. Де це так сховатися? Не знаю, треба придумати. Привіт, кучеря. Таке. Ту-ту-ту. Муся, куди це, бо в мене тут нічого нема. Буду за мазура сьогодні. А сонце так пече капець. Так, сонце, сховайся, бо я не бачу нічого. О, вже аж легше. Представляєш, не всю сон. І що тобі там снилось? Тапаємо, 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 тапаємо. Я не знаю, чи ви мене бачите, а я, короче, ніфіга не бачу. Чи ввечері був тебе зі мною? Чи просто був в ефірі? Ні, ну це не діло, я вас не бачу, ви мене не бачите. Іду я шукати локацію. Скажи, що ти... п'єш за зілля. В смислі? Яке я зілля п'ю? Mm-hmm.
Какашечки. Так, что мне еще на этом кресле рыбальском не придумала для телефона такой штучки? Что такое? Что за неподобство, блин? Куда это вас втыкнуть? Тут я такая штучка для стакана. Ой. Это слишком. Ну, каждый день гарнейший стаешь. А, дякую, дякую. Кузя, де ти Кузя? Що мене покинув? Придатчик, прийшла любов. Кузя, йди сюди.